Росія готується до відступу під Херсоном і боїться втратити Донецьку область. Про це будемо говорити у цьому ролику. Мене звати Юрій Бібік, ви на каналі Фабрика Новин. Друзі, усім привіт. Отже, російські військові у західній частині Херсонської області намагаються відступити на більш захищені позиції. Бояться уникнути хаотичного відступу, як це було під Харковом, пам'ятаєте? Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Декілька підрозділів Російської Федерації були знищені на окремих ділянках російської лінії фронту. Це дозволило українцям просунутися уперед у Херсонській області. Українські сили, ймовірно, повернуть собі велику, якщо не всю, західну частину Херсонської області вже найближчими тижнями. Головне – продовжувати контрнаступ і блокувати російські наземні лінії зв'язку. Про це пишуть аналітики. Що тут цікаво? Минулого тижня російське командування наказало не відступати усім підрозділам, які дислоковані на Донбасі. Російське керівництво вимагає утримувати свої позиції незалежно від розвитку ситуації. Ну, правильно, м'ясо так м'ясо. Але про що це говорить? Росія не виключає швидкого контрнаступу ЗСУ у Донецькій області, а також не довіряє бойовим можливостям своїх підрозділів на цьому напрямку. Схоже, президент Росії Володимир Путін все більше покладається на нерегулярні, напогано навчені добровольчі і проксі-підрозділи. Ми вже розповідали про вербування зеків у російських колоніях, пам'ятаєте? Так от, формування таких нерегулярних, поспіхом навчених підрозділів мало додає бойової сили російським окупантам, що, звичайно, на руку нашим хлопцям і дівчатам зі Збройних сил України. Отже, друзі, скрещуємо пальці, попереду славетне місто Херсон. До речі, ви можете зробити херсонцям приємність. Поділіться цим відео з ними, або лайкніть його для швидшого поширення. Ми з вами ще побачимось. Спасибі за увагу.